сделать либо сквер, либо гараж, потому что у нас нет единого мнения по этому поводу. Они находятся 20-30 соток, участок аналогичный, под гарантию чувака, народного депутата. Мы на следующей сессии бесплатно, без коррупционных оснований, пробиваем им этот участок, и пусть там строят аналогичный. Ну, конечно, и пусть заменят. Не, лучше хорошо, Это должен быть просто нормальный, хороший архитектор. Я вас очень тогда прошу, чтобы архитектора поменяли, дали уже своего кого-то архитектора. Хай сказом пишут, який в неї досвід роботи, в неї його немає. Можно, я сейчас для себя два слова взяла. Значит, уважаемые жильцы, вы видите, что у нас вообще самый зеленый район. И на каждом участке сейчас происходит такая же история. Он уже за кем-то закреплен. Сейчас только выплывает со стороны Дарницы, вы видите, какую территорию вырезали. Понимаете, у нас сейчас начинается кампания серьезная. Депутаты, помощники, все лезем в Киевсовет. В это время не останавливаются такие стройки. Нас одних на все не хватает. Слава Богу, что здесь такая активная позиция вас. Поэтому для того, чтобы быть защищенными на всех этапах, на всех участках, нам надо самое главное, чтобы в каждом доме было доверенное лицо. Посмотрите, на что нажимает застройщик. Один человек хочет то, это десятое, двадцатое вариантов множество. Но если будет представитель от дома, он будет выражать интересы всего дома. Ну, намного ж проще обратить внимание. Случайно. Сейчас, мало того, очень важно, значит, все говорят о самоврядуванні. Органы самоврядування не мають права утворюватись, пока не буде створена територіальна громада як власник, не буде закріплена територія за нами і не буде представництва від кожного будинку. Тоді по свистку ми тут вийшли, вибачте. А депутат нам буде в допомогу. Це добре, що пан Вілімовський у нас іде, значить, там, я не знаю, ну кажуть, в Київраду, добре, дійсно активіст, захищає, але впливати на нього буде простіше нам, і йому набагато простіше виносити рішення. Уже достатньо нам, ви знаєте, так слух ріже, ви приходите, ми вам этот вопрос рішимо без взяток, ребята. Это все пролавируем. Сейчас время взяток, ребята, закончилось. Но оно может, ну, в смысле, если будет система контроля через механизм представительства. Я вас дуже прошу, будь ласка, оця вся інформація про наші громадські слухання, про їх роль буде відображатись на нашому сайті, який працює для вас, ні на що не розраховує, тільки на те, щоб люди були свідомі. Самоврядна громада, вихід є org.ua. І там є 7 кроків самоврядування, будь ласочка, там все готове, навіть підписні листочки, все, і все залишається у вас. Просто це європейська вимога, європейська, яку ми маємо втілити, і тоді ми з вами на коні. І я вас певнюю, що такий, як Комсомольський масив, в Києві нема. Ми перші вже зареєстрували, ініціативну групу фахівців, юрист по самоврядуванню, живе на Березняках, залучився до вивчення нашого досвіду. Тому просто я вам кажу. Далі, на Малишка 9 теж юрист-предприємець залучився. Ну і я, ваш покорний слуга, ні на що не претендую. В Київраду не йду. В райвиконком теж. Я просто хочу перетворювати масив. Якщо можна, отримаємо довіру через представництво і будемо працювати. Добре? Все. Обратіть увагу, там був красивий домик.